На вулиці яскраво світить сонце та жодного натяку на сніг. Втім, сьогодні на міські дороги вивели всю снігоприбиральну техніку. Автоінспектори навіть рух транспорту на одній із вулиць спинили, щоб комунальники перетворили її на виставковий павільйон та показали, як підготувалися до зими. Загалом тут 160 машин. От машини «Буран», яка використовувалася в своє час тільки в воєнних цілях, сьогодні вона достатньо така ефективна по роботі в великих заносах сніжних. От рядом техніка, так, вона не нова, але доволі таки ефективна по скалуванню льда. Демонструють і допоміжні засоби, відра з лопатами для посипання доріг і новий одяг. Його напередодні холодів видали усім дорожнім службам. Олександр Горшун натішитися не може. Спецодежду, куфайку, що ще дали? Ботинки, теплее. Видно, що я одягнений. Замість двірників на засніжені тротуари обіцяють вивезти міні-техніку. Її вже обладнали автоматичними щітками-віниками і ємностями для посипання. Цю піско-солі розбрасувати для тротуарів, для малих площадей. Тротуари, там, лестниці і так далі. У нього зона розбрасування від 50 см до 3 метрів. Аби було врочистіше, тут навіть транспарант на автовежах розтягли. Самі огляди на чиновники провадять під гімн Дніпропетровська. Комунальники переконують, такий огляд украй потрібен, аби переконатися, взимку дорожні служби не підведуть. Ніхто не знає, що чекає Дніпропетровськ зимою. Будемо молити Бога, щоб якихось великих катаклізмів не було, але ми повинні бути готові. Свій перший випробний іспит комунальники склали вже минулої ночі. Піском посипали мости, які подекуди вкрилися льодом. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, Дніпропетровськ, события дня.